Один в башні її крутить, а інший голову висовує, механік-водитель. І от між двома оцими страшенно тяжкими гарматами застряє голова і просто її зносить. Офіцери називали таких, як ви, пінжаками. Аслан Масхадов, він точно не зловживав алкоголем. А всі інші, включаючи командира полка, це була абсолютна норма, і всі на це дивилися сквозь пальці, за виключенням тих випадків, коли системне п'янство призводило, ну, наприклад, для взриву казарми. Що не важливо, що ви робите, головне, щоб ви мучились. Оце була просто лозунг радянських збройних сил. Щоб ви мучились, офіцери кадрові пресували пінжаку, да, от таких як Вітя. Да, солдати, які прослужили рік, пресували ті, хто тільки прийшов. Хто прослужив 2 роки, пресували всіх інших. Чеченці пресували там українців і росіян. Росіяни, українці, чеченці пресували азербайджанців, узбеків, які вважалися там молдовани, які вважалися. Там, ну, якимось там зовсім непотребам. Ви тут для того, щоб приносити тягості рішення, це пункт номер один. Я такий, ну, мене це трошки напрягло, а потім другий момент в тому ж спічі було. І для того, щоб ви здесь віддаєте долг своєї родини. Ну і чомусь мене поне, ну я не зміг зупинитися. І я на весь зал, де сиділо людей 100, я сказав: "Ох, ніхера собі, всього за 18 років своєї житті я успів їй так задовжати". Як я просрав присягу, коли ми всі стояли з трактоматами і так далі, і готові були щось там робити і виходити, в мене підвів шлунок. І я ще стояв десь 30-40 хвилин, дуже тірко терпів. І коли колеги сказали, може, ти підеш, я віддав автомат і побіг, коли мені потрібно. Це моя присяга на вірність Радянському Союзу. Вони тримали автомат. Я там, вибачте, покакав, прибіг. Моя черга говорити правильні слова вже пройшла. А потім я мав розписатися. Розписався. Як так може статися? Сталося абсолютно. Ти просрав присягу, підписався, іди собі. Що я маю робити? Я кажу, я не знаю, до нас приходять люди, вони вже на 99% комсомольців, що там з цим робити? А давайте ми декого виключимо з комсомолу, а потім приймемо. Ну, вибачте, як тобі вдалося бути найкращим комсомольцем та і при цьому ж профукати присягу? Вибачте. Не знаю. І свідчить про якість взагалі вашої тої комсомольської організації. А ніхто просто не парився. Це для всіх це наша була комсомольська організація була дуже якісна, бо я її керував. Бо я знав, як це просрати і як це зробити правильно стосовно протоколів. Вони взяли і комсомольські значки з Леніним зняли, заполірували, зробили собі свої литовські триколори, підчепили, і їх навіть уже гебня натягала в армії. І ми зробили те саме. Ми взяли, заполірували, зробили сині-жовті собі прапорці, спробували їх вдягнути, і нас жорстко гебня... Якось стало дуже популярно величезна кількість українських націоналістичних анекдотів. От, наприклад, візьму ружьо, піду москалика стрельну. Якщо він тебе, а мене, то за що? Отакі анекдоти тоді ходили по Амурській області. От, з мене сміялись, бо я сральник чистив таки в протигазі, так як було написано в статуті. Всі інші це ігнорував. Я не любив совєтську воєнну дисципліну, і коли мені командували три наряди в очереді, я відповідав, служу Совєтському Союзу, за що отримував іще 5. Ну, так. А ви ж не сказали, пане Вітя, що тумбочка – це фільтр на попісі, не всі можуть вийти, і не кожного разу. Природно для радянської армії саме теза «ти, я начальник, ти дурак». Зайбісь бить офіцер. Руки на карман положив, сигарета, губа, туди-сюди кидай, ніхуя не діли. І в мене, як у чинного військовослужбовця, да, людина, яка півтора року вже в українській армії,
Іде відразу порівняння, що ж воно, на жаль, дуже багато спільного. Ну, багато чого збереглось. Наприклад, там «Я начальник, ти дурак, воно живе». Да? Бо це дуже важко витримати з свідомості, я думаю. Як батьки виховували, так вчилище, інститут додав, і так воно і залишилося. Я можу там цілу пліяду позитиву зараз сказати, що є в Збройних силах, чого не було тоді, і це дуже позитивно. Але про це треба говорити, бо це сильно заважає. І, до речі, це мета, і в тому числі нашого главкома, позбутися Савка в Збройних силах.